Апарат штучної вентиляції легень фаза 21 готовий підтримувати дихання дитини, коли її легені належно працювати не можуть. Призначений він для вентиляції легень дітей від 3 до 18 років. Медики кажуть, у використанні він зручний. Тут розміщені всі дані, виставляються параметри відповідно до віку дитини, відповідно до ваги, частоту дихання, об'єм, потік повітря, зволоження, тиск на вході, тиск на видосі. Ну і зразу з підігрівом подається зволожений кисень і дитинка дихає. Також монтований тут пульс-оксиметр всередині, де показує частоту пульсу і частоту дихання, і також збагачення киснем, тканин киснем. Новопридбаний апарат штучного дихання фаза 21, який працює від електрики, має окремий акумулятор. Якби світло зникло, акумулятор автоматично підтримує належну роботу пристрою більше як 4 години. Два наявні у дитячій лікарні Тернополя апарати штучної вентиляції легень фаза 21 свого часу надійшли у відділення анестезіології і інтенсивної терапії як гуманітарна допомога. Відпрацювали вони чимало і можуть вийти з ладу будь-якої миті, що небезпечно для дитини, непокоїться лікар. Відтак новому апарату раді. Він призначений для всіх потребуючих пацієнтів, платити за лікування не треба. Нове обладнання у відділення анестезіології та інтенсивної терапії при Тернопільській міській дитячій лікарні, яке приймає важкохворих дітей із області, придбали за гроші з міського бюджету Тернополя. Вартує новий апарат штучної вентиляції легень фаза 21 – 114 тисяч гривень. Цьогоріч дитяча лікарня мала можливість за рахунок коштів міського бюджету зробити ремонт, на який виділялось понад 200 тисяч. Крім того, цей апарат, який придбаний, і дай Бог, звичайно, щоб якомога менше дітей попадало в лікарню, але сьогодні маю можливість допомагати рятувати ще й дитяче життя. Для заміни застарілого обладнання на нове у всіх лікувальних закладах Тернополя грошей не вистачає, тож влада виходить із того, що вкрай необхідне. Сьогодні ми працюємо на апаратах другого-третього покоління, а світ працює на апаратах четвертого-п'ятого покоління. Тому планова заміна всіх існуючих апаратів була б дуже доречною. Але виходимо з тих реалій, з того фінансування, яке на сьогодні є. Дуже приємно, що в рік, коли галузь не дофінансовується, сьогодні міська рада знаходить можливість фінансувати ті апарати, ті потреби, які є вкрай необхідними. У міській раді кажуть, що цьогоріч медична галузь Тернополя недофінансована на 29 мільйонів гривень, а це зарплата медиків міста приблизно за 2,5 місяці.